За минулий тиждень на Донбасі сталося найбільше обстрілів з початку року. Про це заявив перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, спостерігачі зафіксували майже 8 тисяч порушень режиму тиші. Бойовики вели вогонь по житлових кварталах, школах і Донецькій фільтрувальній станції. Загинули двоє мирних жителів. Схожа ситуація, зазначив Хук, була в період загострення бойових дій 2014-го. Ми підтвердили дані про загибель двох мирних жителів, зокрема 13-річного хлопчика в селищі Троїцьке на Луганщині. Крім того, серйозні побоювання викликало застосування реактивних систем залпового вогню. У середу ввечері 16 травня стаціонарна камера місії на Донецькій фільтрувальній станції зафіксувала понад 20 ракет «Град». Вони розірвалися в підконтрольному уряду районі.